усьо почалося. Як кандидат завітав, в Макрона гадають, гадаючи досі, чого Нотр-Дам запалав. В Макрона гадають, гадаючи досі, чого Нотр-Дам запалав. Затем найвеличніший лідер во время поездки в Берлін Ангелі устроїв гармидер, трясло, як мішок канцлерін. Ангелі устроїв гармидер, трясло, як мішок канцлерін. Коли ж захотілося лічно у Штати залітать чуваку, там рижему легко заділов імпічмент, як дирочку в лівому боку. Там рижему легко заділов імпічмент, як дирочку в лівому боку. Пробачте, оманки й оманці, за зе необичний візит. За лахом нехай спочиває султан ваш Кабус бен Саїд. За лахом нехай спочиває султан ваш Кабус бен Саїд. На зустріч до римського тату у апостольський з'їздив дворець. От де б той Італії вірус піймати, ну що вам сказати, молодець. От де б той Італії вірус піймати, ну що вам сказати, молодець. Якби Цукерберг перед зйомкою узнав общі фотки ціну, обходив би сьомою дорогою уоку, а так не свізло пацану. Обходив би сьомою дорогою уоку, а так не свізло пацану. То може його нам отправить шаманом на тиждень в Москву. Ну так щось кремлетом маленько поправить і в дубку встромить булаву. Ну так щось кремлетом маленько поправить і в дубку встромить булаву. З Парижу усьо почалося, як зе кандидат завітав. В Макрона гадаючи досі, чого Нотр-Дам запалав. Макрона гадаючи досі, чого Нотр-Дам запалав.